Вітання всім! Я Катерина Супрун. Сьогодні 5 липня і «Мілітарний» доповідає. Український середній розвідувальний корабель «Сімферополь» озброїли артилерійською установкою АК-306. Фото корабля опублікували Військово-морські сили України. У ВМС зазначили, що кораблі та катери, які входять до складу українського флоту, провели чергові заняття з бойової підготовки з артилерійськими стрільбами, а стрільба виконувалася по малорозмірним рухомим цілям. Сама АК-306 – це радянська шестиствольна 30-мм автоматична корабельна артустановка. Її скорострільність у межах від 600 до 1000 пострілів на хвилину, дальність стрільби – 5000 метрів. Вона призначена для знищення надводних та повітряних цілей. А от про сам середній розвідувальний корабель «Сімферополь» відомо небагато. Ще у 2017 році «Мілітарний» повідомив, що підприємство «Кузня на Рибальському» будує для українських військово-морських сил спеціальний корабель. Тоді ми припустили, що йдеться про добудову вже існуючого корпусу і його переобладнання для потреб ВМСУ. Йшлося про судно проекту 105ЄМ – це риболовецький траулер. Далі подробиці розповість редактор «Мілітарного» Михайло Люксіков. Це доволі такий, скажімо, поширений, а відпрацьований проєкт. Відбудувався на кузні 70-х років. Корпусів побудовано декілька сотень, більше 300, якщо не помиляюсь, одиниць. Тобто конструкція відпрацьована, вже серійний виріб. І кузня, здається, в 2000-х, здається, десь 2008-2009 рік, коли ця криза настала, вони виконували велике замовлення на ці судна для приватної контори, але це ж криза світова тоді завадила реалізації планів, і частина корпусів була спочатку заморожена в будівництві, а згодом просто простаювала, і один з цих корпусів зрештою і став тим, що ми бачимо там, середній розвідувальний корабель «Сімферополь». У 2019 році корабель спустили на воду, а у 2020-му стало відомо, що він отримує назву окупованої столиці Криму. А от у січні 2021 року стало відомо, що Міністерство оборони України готує позов до підприємства «Кузня на Рибальському» через несвоєчасне виготовлення та поставку корабля. Тоді ж у січні 2021-го на підприємстві заявили про продовження випробувань «Сімферополя». Кузня на Рибальському зі свого боку заявила, що виконує всі зобов'язання. Вказали, що ходові випробування корабля мали розпочатися влітку 2020 року, але рішення про них було погоджено Міністерством оборони України восени і лише після рішення суду про перенесення строку передачі корабля. Цитата з заяви Кузні на Рибальському. Підприємство зробило все можливе і навіть неможливе для доведення корабля до максимально високого рівня готовності. Це відбувалося за умов, коли Міністерство оборони, як замовник, ще в 2019 році припинило фінансування проєкту всупереч умовам контракту і власним зобов'язанням. У результаті завод «Кузня на Рибальському» вклав в його реалізацію 300 мільйонів кредитних і власних обігових коштів. Деталей судового розгляду ми не знаємо, але враховуючи, що на корабель поставили нове озброєння, велика війна внесла свої корективи. «Сімферополь» – це в першу чергу розвідувальний корабель, і його основна особливість – це наявність станції радіотехнічної розвідки «Мельхіор». Вона може виявляти цілі на дальності до 450 кілометрів, а також спроможна одночасно відстежувати до 200 цілей. Ці характеристики навів виробник, українська компанія «Квант Радіолокація». Чи дійсно станція працює саме так, наразі невідомо. Варто також зазначити, що це штучний, а не серійний виріб. Завдання взагалі середніх розвідувальних кораблів, взагалі розвідувальних, це перше – з наявності такої радіолокаційної станції висвітлення надводної обстановки на таких дальностях, проводить дешифрування інформації, проводить радіоелектронну розвідку, тобто не тільки надводний спектр, на повітряний, а також радіочастоти, радіосигнали, дешифрувати, проводить їх аналіз, так само проводить підводні за наявності відповідного обладнання, дослідження в інтересах військової сфери. За можливості, я кажу, якщо є там наявність якоїсь барокамери, і цього проводить там дослідження, і як і звичайні, в принципі, там
патрульне судно там проводить патрулювання, проводить рятувальні місії, ну, тобто в межах такого. Наприклад, після розподілу Чорноморського флоту України достався так само середній розвідувальний корабель «Сімферополь». Станом на тоді це судно, фактично корабель, фактично за своїми прямими завданнями майже на конусі і стояв то на ремонті, то так. Тобто не бачили його якось використання у військово-морських силах. Але в той же час, якби можна сказати так, про будь-яке судно, корабель, через недофінансування, неналежний стан там підготовки та інші сфери. Тобто, ну, за наявності Переяслава, так само розвідувального корабля, питання його, ну, неодноразово піднімалось питання його доцільності. Питання таке, тобто питання, чи вони взагалі потрібні нам, піднімалося неодноразово. І тим паче, наприклад, до широкомасштабної агресії піднімалось взагалі питання, наприклад, чому не збільшить, наприклад, наявність тих же ж патрульних катерів, ракетних катерів, а вже після піднімати питання щодо там таких специфічних. Яке озброєння, окрім артилерійської установки АК-306, є на Сімферополі, не повідомлялося. Але оскільки стрільби проводилися саме по надводним малорухомим цілям, можемо припустити, що спроможності корабля хочуть застосувати для ймовірного відбиття атаки морських безпілотників. Тут варто нагадати про російський розвідувальний корабель «Іван Хурст», який відстрілювався від морських дронів з крупнокаліберного кулемета, або російське судно «Приазов'я», де якраз застосували АК-306. В обидвох випадках росіяни заявили, що відбили удари, але це росіяни. Історію ударів по кораблях Чорноморського флота у водах Чорного моря ми розповідали у наших ефірах. Можете зайти і подивитися на нашому каналі. Варто також зауважити, що артилерійська установка АК-306 може збивати і повітряні цілі. Чому б не застосувати її проти розвідників або, наприклад, ударних шахедів? І проти шахеда, якщо його там виявитись, оператор навчений, ну, навідник, і тобто будь-яка надводна ціль має збиватися, ну, повітряна ціль, яка летить над водою, її просто візуально зручніше виявити, ніж, наприклад, просто над поверхнею. Ну і плюс безпечніше. Тому що, ну, в цьому плані він, скажімо так, протиповітряної оборони він зараз виконує, точно виконує завдання. Не те, що не гірше там установлений 2М3М на баку або ДШК кудись там. Тобто він зараз в цьому плані він точно виконує. Хочете знати ще більше? Правильно читайте і підписуйтесь на Мілітарний. Побачимось у інших відео. Па-па!